вбивство активістки Катерини Гандзюк, як відреагувала міжнародна спільнота і що може вплинути на ефективність розслідування цього злочину. Коли може відбутися об'єднавчий собор та з якими викликами може стикнутися Українська православна церква на шляху до об'єднання? Теплі осінні маршрути, чим може здивувати своїх мешканців і гостей Київ Туристичний? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Нагадую, що працюємо разом з вами, як і зазвичай, у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем. Розпочинаємо нашу програму. Вітаємо першого гостя. Це пан Костянтин Матвієнко, політолог і експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Вітаємо вас. І, звісно, розпочинаємо нашу програму з найбільш сумної новини, про яку стало вчора відомо. Активістка Катерина Гандзюк, на жаль, померла у лікарні в Києві. На неї було скоєно напад ще 31 липня. Як ми пам'ятаємо, вона отримала серйозні опіки, шкіри і, на жаль, не вийшла з цього стану. Відповідно, вчора вже ввечері, як ми знаємо, у деяких містах України були проведені акції пам'яті. І, звісно, громадські активісти у своїй більшості закликають владу наразі вжити всіх заходів, аби винні були покарані. І дуже багато можна почути наразі повідомлень і закликів до того, що не може, на жаль, ця правоохоронна система впоратися з такими викликами. Більше того, багато скоюється і далі нападів на активістів, і досі немає жодних результатів у сенсі розслідування і в сенсі покарання винних. На вашу думку, до чого може призвести ця ситуація, якщо і надалі ми не будемо бачити ефективності? Ну, тут зазначимо, що особи, яких звинувачують у виконанні цього замаху, вони затримані, але ні Генеральна прокуратура, ні СБУ не дають відповіді на питання, хто замовник. Хто є замовником. І, власне кажучи, невідомі мотиви самого злочину. Тобто, в чому саме Катерина Гандзюк настільки заважала злочинцям, що вони пішли на цей замах. На превеликий жаль, правоохоронна система є частиною цієї загальної системи кланової економіки, яка своєю неодмінною складовою має корупцію. Відтак, сподіватися, що сама система працювати проти себе у розслідуванні справи замаху на Катерину Гандзюк не доводиться. І на вашу думку, якою буде наразі реакція? Ну, тобто, ми вчора бачили ще відповідь президента України, він про це написав, і можливо, щось станеться в сенсі, що трошки буде якось пришвидшено ця справа і в сенсі її розслідування, але чи може це змінити якось докорінну систему, яка працює нині, і чи можемо ми розраховувати на те, що будуть якісь результати? На жаль, ніяким чином не можемо. Передусім, не можемо сподіватися на зміну системи до того часу, поки не зміниться ця влада. Про результати, я думаю, що вони б хотіли мати якийсь конкретний результат, але це може зачепити таку систему інтересів, таку ланцюгову реакцію викриттів, що це ж не дарма, і злочин проти Шеремета не розслідуваний, і безлічі інших загиблих активістів або тих, на кого відбувся замах в Одесі, в Києві, в інших містах України. Тому я, чесно кажучи, не покладаю жодних надій на те, що цей злочин в точці зору замовника і визначення, чому він замовив, за що. Що цей злочин буде належно оцінений в суді. А що могло би вплинути на те, щоб все ж таки ми дізналися ці імена замовників, принаймні, і побачили ефективне розслідування? Ну, це означає фактично поміняти правоохоронну систему, тобто вона має стати ефективною, в неї має працювати нормально, криміналістична вся складова, агентурна вся складова має працювати, технічна, кадрова. Це речі, ну, тобто у нас правоохоронна система, вона почала розвалюватися за Януковича і деградувала на сьогоднішній день. Рівень злочинності... Ну, вона і до того теж була специфічною, погодьтеся.
повернутися? До того вона була специфічною, але принаймні ми можемо просто взяти статистику. Такої кількості резонансних замахів саме на активістів не було ні за Кучми, ні за Януковича. Тобто от цей тренд пішов зараз, з початком війни, коли на руках багато зброї, коли з фронту прийшло багато людей, які з одного боку мають загострене почуття справедливості, а з іншого боку є люди, які просто мають досвід бойових дій, досвід застосування зброї, і оці всі чинники разом, вони випробують цю вже зовсім таку хитку правоохоронну систему, і правоохоронна система цього випробування ніяк не витримує. Але був Гонгадзе, як ми пам'ятаємо, була ця справа. Я чудово пам'ятаю про справу Гонгадзе, але це були одиничні випадки. Справа Гонгадзе, справа Олексія Подольського, інші справи, які не були вже пов'язані з тим, що людина втрачала життя, але теж активісти зазнавали тиску ті, хто намагався розповідати про реальний стан з корупцією влади, журналісти зазнавали потужного тиску, але ні в яке порівняння це не йде з нинішньою ситуацією. Тобто ситуація в чому полягає? В політичній волі чи в системі, в її недосконалості і низькій професійності кадрів? Чи це взаємопов'язані процеси? Ні, передусім ситуація полягає у суспільному стані. Зараз стан суспільства кардинально інший, ніж він був за часи правління Кучми. Більше людей озлоблених, більше людей зі зброєю, більше людей, у яких не влаштоване матеріальне життя. Це так м'яко висловлююсь. А правоохоронна система... Тобто їх легше в ці злочини залучити? Вони краще готові до цього. І морально, і фізично. Вони краще до цього готові. А система не реагує, система деградує, злочинність навпаки розвивається, система деградує. От, тому виникають такі от небезпеки для суспільства в цілому. Ми будемо сьогодні цю тему ще обговорювати з іншими гостями нашої студії. Будемо, звісно, і намагатися зрозуміти, що відбувається з правоохоронною системою, і давати якісь прогнози. Але зараз йдемо вже до іншої теми, яка теж не менш важлива для суспільства. Наразі будемо говорити про об'єднання українських церков. Звісно, це для суспільства так само одна з топових тем наразі. І тут теж не все просто. Наприклад, з останніх новин можемо сказати, що цими вихідними так президент Петро Порошенко і Вселенський патріарх Варфоломій підписали угоду про співпрацю та взаємодію між Україною та Вселенським патріархатом. Тобто поступово ми йдемо до Томоса, до цього процесу, і певні кроки вирішуються. Але безпосередньо в Україні, безпосередньо в сфері, яка пов'язана з церквою, які є виклики на процесі до об'єднання? Тому що тут теж є певні речі, про які варто говорити. Передусім, це надмірне втручання держави. От той документ, про який ви сказали, угода між Константинопольським патріархатом і президентом України, цей документ, він просто не мав з'явитися. Це неправильно, це велика помилка. Немає в повноваженнях президента України підписувати спеціальні угоди з представником будь-якої церкви. От в європейській традиції є таке право конкордату. Конкордат – це документ, який укладається між Римським престолом, Папою Римським, і тією чи іншою державою. Відомі конкордати Наполеона, конкордати російських імператорів, який визначає спеціальний статус, в даному разі, католицької церкви в тій чи іншій державі. У нас є Конституція в Україні. Конституція визначає рівність всіх церков. От таким от наслідком того, що Порошенко підписав з Вселенським патріархом таку угоду, може бути те, що католики України вимагатимуть свого конкордату, а ламаїсти вимагатимуть свого, фіксації свого статусу в угоді між українською державою і Далай-Ламою. І можна всі конфесії без винятку перелічити, які будуть наполягати на тому, що якщо таке право дано православним, то чому такого права не може бути дано, передусім, найпоширенішим конфесіям – греко-католикам і римо-католикам. Як тоді розцінювати взагалі цю подію? Як абсолютно передвиборчий піар. Держава справді зробила свою, внесла свій внесок. Парламент проголосував звернення до Вселенського патріарха, президент підписав листа до Вселенського патріарха, ієрархи Української православної церкви Київського патріархату
і Українська автокефальна православна церква теж звернулася до патріарха. Та всі необхідні документи Вселенському престолу було надано. Вселенський престол діяв відповідно до своїх законів, які називаються канонами, і відповідно до цього він почав рух до об'єднання українських церков і надання їм Томосу про автокефалію. Якоїсь подальшої ролі української держави, крім безпекової, тому що собор – це, як висловлюючи світською мовою, це масовий захід, резонансний, тобто безпека. Раз. Логістика. Два. Але все, що стосується уже питання того, як буде рухатися церква до отримання Томосу, виняткове питання церкви. Не повинна держава втручатися. Але ж у передвиборчий рік ви ж розумієте, що церква – це прихожани, прихожани – це виборці. І, відповідно, це значна частина українського суспільства. Наскільки наразі можна сказати, що цей процес дійсно є заполітизованим? Він міг би не бути заполітизованим, якби держава не втручалася. Інша річ, що є ще один полюс політизації цього процесу – це Москва. Звичайно, для Москви українська автокефалія – це трагедія, така історична, глобальна, епічна трагедія. І Москва робитиме все можливе, щоб цей процес дискредитувати. На жаль, втручання, подальше втручання української держави так само сприяє дискредитації цього процесу. Весь от, історичний період з моменту, коли виникло розділення в Україні на православних Київського патріархату і православних Московського патріархату, показує, що ієрархія і Київського патріархату, і Української автокефальної православної церкви цілком здатні дати раду своїм церквам самостійно. Тому, так, між ними є конфлікт. Їх не просто об'єднати. Але місію їхнього об'єднання взяв на себе Вселенський патріарх, а не президент України. Яким, ну, тепер відкриваємо Конституцію і читаємо перелік повноважень президента України. Ну, так, він представляє... Але ж президент поставив це питання на порядок денний. Ні, на порядок денний це питання поставив патріарх Філарет в 1992 році. Ну, в 92-му році ми розуміємо, так, а цього року? І зараз, знов-таки, це були активні дії передусім. Ну, по-перше, просто Київський патріархат дуже авторитетна конфесія в суспільстві. Тому, передусім, це заслуга його вірних, його патріарха і суспільства в цілому. Навіть виникають же такі от жарти, що люди, які не належні до православного віровизнання, тим не менше називають себе представниками Київського патріархату. Атеїст, але атеїст Київського патріархату. Ну, або атеїст, або я чув мусульманин Київського патріархату. Так що це, ну, це вже, так би мовити, суспільні такі речі. Що стосується церковних питань, все має відбуватися за канонами в комунікації Вселенського патріарха з ієрархами українських православних церков. Маємо зараз телефонний дзвіночок, будь ласка, представтеся. Я звертаюся до нашого глядача чи глядачки і ставте своє запитання нашому гостю. Петро Донець. Скажіть, якщо друга власть буде, то теж вбивати, да, активістів? Ну, ну, зрозуміли, напевно, в цілому сенс запитання, тому що не досить чітко прозвучало. Ну, давайте глядачам пояснимо, що чи, якщо буде інша влада, чи так само тоді будуть вбивати активістів. Я думаю, що сенс поміняти владу полягає в тому, щоб припинилися такі злочинні прояви не тільки щодо активістів, щоб взагалі злочинність в Україні була мінімалізована. Ну, тобто для цього потрібно, щоб влада визнавала, наприклад, проблему корупції, того, що є схеми, так, активісти ж з чим боряться, якраз з цими питаннями. А серед тих політичних сил, наприклад, які зараз або представляють своїх делегатів на президентські вибори, або які будуть брати участь у парламентських виборах, чи є такі сили взагалі, які готові з цим викликом боротися? Всі політичні сили, які йдуть на вибори, чи парламентські, чи президентські, декларують свою готовність боротися з цим викликом. Ну, безумовно, декларують. А чи є вони такими насправді? Найкраще це можна побачити по їхній поведінці в радах усіх рівнів. Тобто можна побачити, наскільки вони там готові боротися з корупцією, викривати її і, відповідно, тоді вже екстраполювати це на посаду президента. Наскільки, повертаючись до теми об'єднання церков, наскільки президенту дійсно це може допомогти якось підтримати свої рейтинги? Ніяким чином. Уже тоді, коли вони дуже активно почали. От 14 жовтня
на Покрову, коли відбувся цей молебень, нібито з ініціативи Щербака і Павличка, а направду з ініціативи президента, молебень за Томос. От тоді вже фіксувалися невдоволення, тому що людей часто в добровільно-примусовому порядку бюджетників запрошували на... Журналісти робили про це репортажі, так, це дійсно так. Тобто, от таке надмірне втручання президента в цей процес дало йому зворотній ефект. От якби він обмежився зверненням, то це було б набагато більш конструктивно, ніж коли він постійно наголошує на своїй ролі. Це етична помилка, але це помилка чисто політтехнологічна. Це дратує віруючих, це дратує всіх взагалі виборців, тому вони мають соціологію і знають, що спочатку у них було мінус 1.5% в довірі по питаннях, коли от демонстрували. Ну, плюс будемо пам'ятати, що є частина виборців, ті самі греко-католики, чи вірні інших конфесій, яким взагалі питання Томосу – це не найголовніше питання. Так от, це одна обставина, що вони так втручалися. Інша обставина – це оця угода, яку вони підписали на вихідних, теж вона не йде в плюс. Особливо, як її піарять, коли, знаєте, на тлі бюджетного процесу, на тлі старту опалювального сезону, провладні засоби масової інформації і провладні експерти, замість відповідати на актуальні суспільні питання, намагаються сховатися за Томос. Ну, але ж це теж актуальне для суспільства питання. Так, але Томос окремо, опалювальний сезон і бюджет окремо. І не треба розповідати про те, що от у нас є Томос, і тому давайте почекаємо з, припустимо, законом на виведений капітал, податку на виведений капітал. Це речі різних площин, не треба їх змішувати. І, до речі, що стосується наближення вже дати, будемо сподіватися, що об'єднавчий собор таки відбудеться в листопаді. Є про це повідомлення, але ще підтвердженої дати, на жаль, поки немає. Тим не менше, наприклад, теж була заява від митрополита Антонія, це керуючий справами Української православної церкви Московського патріархату, що нібито ні Філарет, ні Макарій не можуть балотуватися у виборах на очільника Української православної церкви. Тобто такі повідомлення з'являються, відповідно, теж звучать в інформаційному просторі. Наскільки вони можуть бути достовірними? Знаєте, це абсолютно не справа Антонія, кого Українська автокефальна помісна православна церква обере собі на підстоятеля. Це компетенція архієрейського корпусу новоутворюваної церкви, яка потім отримає Томос. Чому він раптом це коментує, мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, тому що митрополит Антоній належить до тієї п'ятірки українських митрополитів, які мали брати участь у соборі на Криті 2016 року, але взяли участь у тому, щоб його зірвати разом з Російською православною церквою. Тому думаю, що хоча Константинопольський патріархат, підкреслимо це, не закривав співслужіння з Московським патріархатом. Тобто Московський патріархат зробив це в однобічному порядку. І Константинопольський патріархат визнає вірних Московського патріархату своїми братами, належними до одного віровизнання. Але от така діяльність Московського патріархату, який з одного боку перервав спілкування з Константинополем євхаристичне, а потім ще розповідає, хто і як буде обраний на предстоятеля церкви, до якої вони не мають стосунку, це, чемно висловимося, не їхня справа. Але є таке ще питання, наприклад, пов'язане з майном церков, і чи є тут певні ризики того, що будуть ділити якимось чином ці об'єкти? Ось тут роль держави визначальна, тому що держава реєструє право власності. Ну, якщо там навіть є приватний реєстратор, то в будь-якому разі регулює ці всі питання держава. Раз. Друге, там є цілий ряд об'єктів, які є пам'ятками історії, архітектури і культури, які належать всьому українському народу, а не лише православним. Громадам. А от тепер переходимо до церковних громад. Ні, ті, які я сказав, от, припустимо. Це окреме проект. Києво-Печерська лавра, так, вона так, не громаді належить, вона належить державі. Андріївська церква, як пам'ятка архітектури, належить не громаді і не Константинопольському патріархату. Вона належить державі, а в Константинополі вона перебуває в користуванні. І там підписується відповідна охоронна угода. Але є багато церков новозбудованих.
Вони справді належать за українським законодавством громадам. І громада сама вирішуватиме, не правлячи архієрей, навіть не священник, який є парохом цієї громади. А громада, от вона вирішить це питання, до якої церкви вона буде належною. І вже тоді священник має або прийняти це рішення, або ж не погодитися з ним, тоді громада отримає іншого священника з тої конфесії, до якої вона буде належати. Але ж ми ж розуміємо, що громада може вирішувати по-різному, тому що частина, наприклад, прихожан може бути за об'єднання, частина може сказати, що ні, ми не погоджуємося, і ми далі хочемо, щоб ця церква була Московського патріархату, і ми є її прихожанами і будемо. В ідеалі консенсус. Якщо консенсусу немає, а його в більшості випадків і не буде, тоді, на жаль, діятиме закон більшості. Тобто, якщо там більшість, але я думаю, що це має бути кваліфікована більшість, що не менше дві третини громади, якщо вони приймають таке рішення, воно має бути легітимним. Нам не треба, щоб ця ситуація вічних конфліктів на десятки років закладалася в громадах. Це ж що таке громада? Це компакт, люди, які компактно проживають. Це часто сусіди, особливо в невеликих містах чи в селах. Ну, створювати там церковний конфлікт, який пошириться на всі інші стосунки в цьому соціумі, це безвідповідально. Ось тут держава має бути тактовним, але регулятором. А чи є вже для цього достатня законодавча база? 100% така база є. Тому що чинний закон, який визначає належність, статути церков це визначають, так що нормативна база тут якраз більш-менш підготовлена. Якщо раптом з'ясується, що є якісь лакуни, є якісь неврегульовані питання, хоча не думаю, я собі не уявляю, які питання тут ще можна не врегулювати. Якщо такі питання є, добре, в цьому разі держава має втрутитися. Ну, законодавець на законодавчому рівні. Дякуємо вам за розмову. Костянтин Матвієнко, політолог і експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять на нашому телеканалі, після чого повернемося до цієї студії з новим гостем, новою темою. Дочекайтеся.